Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. У нас наступний ролик про ось такий ось альбом. Альбом, який такий велюровий. Перший раз до мене такий потрапив. Ось просто величезний альбом. Зараз кинемо, в мене кольнійки немає великої. У нас тут 21 сантиметр і довжина 295 міліметрів. Ось такий ось великий альбом. Буде виставлений на продаж. Бонусом до альбому йдуть відкритки 60-х років. Зараз їх швидко з вами подивимося. Що у нас тут за відкритки? Відкритки не вкладені, просто положені. Є такі ось відкритки. Ціна 3 рубля. Бухарест. Іздательство Меридіан. Відкритки. Вони всі не закладені, просто вставлені. Дайте Меридіан Бухарест. Тут у нас пішли ось такі відкритки у нас тут. ІЗО-ІЗ. Дайте. Так, 61-й год. Ось така ось чиста. З ображенням репродукції картини. Зараз скажу, якої. Крістіанин у окна. Джордж Морланд. Ось такі ось у нас тут відкритки. Всі вони чисті. Нагадую, всі вони 60-х. Років. Ось таке. Так, перевертаємо далі. Далі у нас ось такі. Можна сказати, репродукції. Хто придбає даний лот, буде мати честь вложити дані і відкритки за альбом. Я їх так і не вклав, збирався і не вклав. Ось. Зараз швидко вам покажу. Дані відкритки всі вони на 6 без написів. Ось. І загіз. Продукції 61-й рік, 58-й рік. І ліс. Думав я їх вставити в альбом, але не встиг. Тих і немає часу. Ось. Загіз. Ось є надписи на деяких. Не знаю, що вони означають. Треба спеціалістів. Ось 56-й рік. 60-й рік. Виставлю їх з 1 гривні, ну з резервом, зразу попереджую. Напишіть потім в коментарі, що, в чому смисл. Хочу. Так, ось така репродукція. Тож надпис якийсь. 56-й год. 56-й рік. Ось така ось репродукція відкритки. Тут вже якийсь штамп. М45-19. 56-й рік. Ось така репродукція. ІЗО-ІЗ 58-й. Так,
така репродукція картини. Так, 61 рік ізоїз. Такі 4 у нас конвертики. Так, далі. Дивимося далі, зараз швидко показуємо. Що у нас тут за відкритки. Швидко все показати. Відкритки в хорошому стані. Просто не розкладені. Електронне полотні зображення. Восьмий рік. Так, наступне. Альбом, як видно, теж не в поганому стані. Велика колекція відкриток. Альбом буде виставлено на аукціоні. Старт 1 гривня, буде резерв. Резерв, як на мою думку, не великий, можемо поставити більше, але поставимо стільки, як я. Тому залишити собі, але колекційні монети, які вирішу продати, і все-таки ж придбати якусь, можливо, срібну, можливо, іншу колекційну монетку. Ну, спочатку треба, щоб щось придбати, треба щось з цієї колекції продати. Не знаю, наскільки рідкісні дані відкритки. От всі вони чисті, всі вони в гарному стані. Альбом, кстати, заповнений не повністю. Дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Тут у нас і тут затягнеться. Стараюсь побистріше. Побистріше показувати, що у нас тут зображено. Пушкін. Там хто такий? Короля Генріха ІІ. Цікаво, то коли можемо можливо монетки. От, цікаво буде. Так, це у нас вже трошки така пошкоджена. Кипящая нимфа. Это
лиця, притрити руки, ну і такі. Так, дуже багато. Дивіться, тут їх 100 чимось штук, 110 чи що, якщо не помиляюсь. Зараз із битвенько вам на відео покажу. Я думаю, буде доволі цікаво, хто чия тема. Тема не моя, але до мене потрапило 59-й рік. Потрапили дані альбом з даними. Ізогіз тираж у нас 40 тисяч штук. Такий рік не бачу. Тим якийсь на друге. Еге. Цікава відкритка. Ось штампеля. Ціна 0,3 копійки, 61 рік. Цікаві відкритки. Які є штампи, та які нема штампи. Так, і, мабуть, ще не завершується, я думаю, що це вже останнє. Прорвалося, змінив батарейки. Да, уж я тут виставляю, фотографувати і виставляти, я, чесно говоря, даже не можу представити. Це вже якісь у нас посткарти. Printed in Germany.
буде, я думаю, дуже цікаво для того, хто артикуль 1877, ну, цена 4 рубля. Ну і на цьому наш пункт закінчується. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, ще будуть багато цікавих речей. Всім до побачення, до нових зустрічей.